Інклюзивна освіта, розвиток ідеї ініціативи. Конференція на таку тему зібрала в Дніпрі понад 200 фахівців різних рівнів – від керівників навчальних закладів до асистентів-вихователя. Як відомо, основна мета інклюзивної освіти – соціалізація дітей з інвалідністю. Її проводять в Україні з 2009 року, тоді як в більшості європейських держав інклюзія існує вже понад 50 років. Україна робить перші кроки в напрямку соціальної адаптації людей з особливими потребами. Один із цих кроків – навчання в загальноосвітніх закладах. Наразі на Дніпропетровщині 147 шкіл, де інклюзивно навчаються 450 дітей. Однак більшість закладів не облаштовані пандусами і спеціальними санвузлами, а двері старих будівель недостатньо широкі для інвалідного візка. Втім, найбільша проблема української інклюзивної освіти – гостра нестача кадрів, фахівців із спеціальними навичками і асистентів. Досвідом боротьби з такими проблемами поділилися шестеро спікерів із Харкова, Львова, Дніпра та Києва. Також зі столиці на конференцію завітали журналісти, що створюють соціальні ролики та фільми про інклюзію. Конференція проходить не в традиційному вигляді з президією виступаючими. Кожний спікер має свій креативний підхід до виступу. Тренінги, розговори, методички – це добре, але люди сприймають відеоформи. Тому сьогодні дуже багато відео, три фільми. И есть фильм, который мы привезли с игр в Канаде Invictus Game. То есть наша команда ездила туда сопровождать наших спортсменов с инвалидностью. Участники съемок рассказывают, да, как они переступили барьер, как надо относиться, что они чувствуют. Фильм развивает эмпатию.